Коротка прелюдія. Мене завжди дуже цікавила історія протистояння і боротьби ідей та конструкторських рішень при появі будь-яких нових стартапів, які б галузі техніки вони не виникали. Погодьтесь, що це сама цікава сторінка таких історій. Ще немає єдиних установлених норм, найоптимальніших стандартів технічних рішень з точки зору ціна-якість. І ще немає гонки за зменшенням собівартості. Зате є політ фантазії думки конструктора та дизайнера. Поява транзисторного радіо в перші 5-10 років його розвитку – це і є саме ця історія. Напівпровідниковий транзистор було винайдено в США лабораторією Bell ще в 1948 році. Та через їхню високу собівартість вони не використовувалися побутові техніці до самої середини 50-х років. Але у 1954 році маловідома фірма Regency ризикнула випустити на ринок невеличке кишенькове 4-транзисторне радіо Regency моделі TR-1. Навіть незважаючи на те, що ця модель не стала занадто популярною через високу ціну $80, це стало початком нової ери – ери транзисторної радіотехніки. Наступного року в технологічну гонку кинулись американські фірми Emerson, Zenith, Erwin, Admiral і, як не дивно, маловідома на той час фірма Sony з Японії. Чому один з безперечних лідерів США та світу компанія RCA не стала лідером освоєння транзисторного радіо? Але це пояснюється дуже просто. Компанія не хотіла ризикувати своєю репутацією в той час, коли транзистори ще були дуже ненадійними та недосконалими. Але за 3 роки ціни на напівпровідникові транзистори впали до такого низького рівня, а вартість праці в США за 10 післявоєнних років навпаки виросла до такої межі, що виготовляти побутову техніку в Україні стало нерентабельно, і більшість виробників почали переносити виробництво в країни з дешевою робочою силою. Особливо після того, як такі японські фірми, як Sony, Hitachi та Toshiba, почали масову експансію на американський ринок, демпінговими цінами на свої кишенькові радіо. Зараз нам це здається дивним, але у 50-х роках, щоб не видавати своє японське походження, японські фірми свою продукцію продавали під чужими американськими лейбами. О Боже, це був ще той час, коли все японське вважалося низькоякісним. Проте після приголомшливого успіху моделі Sony 610 в 1958 році, з наступного року більшість японців продавали вже під своїми власними іменами. Та частина японських підприємств вибрала інший шлях – бути субпідрядчиками для відомих і багатих американських компаній і виготовляти для них свою продукцію для продажу на американському ринку під їхніми лейбами. І тільки на азіатському та європейському ринках під своїми. Sanyo, Standard, Realtone, Orient – саме з цієї категорії. А що у відповідь сказала Європа? Як не дивно, але перше європейське транзисторне радіо появилось на ринку тільки через 2 роки після японців – в 1957 році. На всесвітній виставці в Німеччині були представлені 2 моделі 5 транзисторних радіо від німецьких фірм Accord, Piggy та Telefunken Partner. Але першим європейським радіо було визнано Accord Piggy, бо фірма представила його вже в серійну модель, яку тут же можна було купити, а не експериментальну, яку Telefunken зумів висадити на ринок тільки через місяць. Ну, нарешті ми добрались до головного героя нашого відео – 8-транзисторного кишенькового приймача фірми Orion – моделі Super 8TR, про що і піде далі мова. Зараз нас може здивувати той факт, що перші 10 років на ринку транзисторного кишенькового радіо були дуже широко представлені не тільки 6 і 7
транзисторні радіоприймачі, але навіть 4 і 5 транзисторні супергетеродини, а іноді навіть 2 і 3 транзисторні рефлексні радіо прямого підсилення під назвою «Бой-радіо». Проте основною масою були стандартні 6-транзисторні радіо, і на їхньому фоні 8-транзисторний Super Orion Super 8 без сумніву був престижним кишеньковим преміум класом. Чорний міцний пластиковий корпус, металево-хромована решітка динаміка, як і шкіряний захисний кожух, також стали атрибутом престижу і підкреслили статус преміум радіо. Зайвий транзистор в підсилювачі низької частоти значно додав запас потужності на станціях з слабким сигналом, а зайвий транзистор в теродині додав чутливості і стабільності при роботі від слабкої батареї. До речі, це одне з перших відомих мені радіо з живленням від стандартної в наш час 9-вольтової гальванічної батареї Крона, яку в 1956 році спеціально розробили для кишенькового радіо під індексом 006P. Нагадаю, що регінці живуться від батареї 22 вольта, що виявилось тупиковим рішенням і більше в подальшому ніде і ніким не використовувалося. А Zenith Royal 500 живуться від 4 елементів АА, що ідеально підходило для малогабаритних приймачів, але через відносно великі габарити не підходило для кишенькових радіо. А ось батарея Крона виявилась ідеальним джерелом живлення кишенькових радіоприймачів в нагрудній кишені. Сорі, але рідна ручка була втрачена, і мені довелось підібрати не зовсім вдару заміну. В порівнянні з іншими кишеньковими радіо з моєї колекції, цей Orion відзначається найкращою чутливістю і достатньою гучністю. Навіть в день чітко і надійно приймає 2 потужні віддалені станції, а ввечері і вночі станції більше 2 десятків. А що в моїх різких умовах здатне далеко не кожне кишенькове радіо, що мене дуже приємно вразило. Видно, все ж таки більша кількість резисторів в цьому радіо виконала свою місію. На цьому все. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими відео. Популяризуємо український YouTube.